мурашки по шкірі. І Кола, от не можна так душевно писати і співати. Не знаю, мені дуже сильно відгукнулося. Як твоя аудиторія сприйняла нову прем'єру і кліпу, і пісні? Всім привіт. Я в шоці, насправді, тому що дуже багато людей мене підтримало і підтримують. І таке в мене вперше. Я дуже щаслива, що ця пісня спонукає людей замислитися над тим, що потрібно дійсно приділяти увагу своїм рідним, поки ще це можливо, щоб потім не плакати і... Коротше, не втрачайте час. Я насправді нервуюся, я не знаю чому. І вчора, коли перед тим, як з'явилось відео у YouTube, я неймовірно нервувала. Я навіть написала своєму другу: так, швидко, піди мені купи карвалмент, мені творити вже це. Я не можу. Коротше, я дуже нервувала. Увесь день я була на телефоні, все це бачила, там, я не знаю, просила мене підтримати і так далі. Якщо вам сподобався кліп, якщо ви ще його не бачили, подивіться, будь ласка. Хочу, щоб ви послухали цю пісню. Якщо вам сподобається дійсно кліп, я буду дуже вдячна вашій підтримці. Якщо ви поставите лайк, напишете пару слів. Я просто побачу ваші емоції стосовно цього, і мені буде дуже це приємно. Ми теж закликаємо до цього, тому так, що не можна минати такі душевні композиції, все ж таки таку музику. Ти знаєш, от вчора я в соціальних мережах, коли сиділа, не знаю, як Макс, у тебе є користувачі, які часто виставляють сторіс, але дуже багато дівчат, ну так, у тебе є такі, в першу чергу я, але багато людей виставляли саме сторіс з тим, як вони плачуть під твою пісню. Mm-hmm. Скажи, ти своєю піснею хотіла саме такі емоції викликати, чи що ти хотіла побачити, чого очікувала? Я просто захотіла зробити цю пісню, тому що поїхала літом до бабусі на могилку, і мені просто, я зрозуміла, що я хочу дуже сильно написати про неї пісню. Я дуже її кохала, і це насправді для мене була дуже близька людина. І я прийшла до Вови Сковки, сказала, що Вов, я хочу, щоб ти мені дуже допоміг. Мені потрібно це все скласти докупи. Я йому розповіла, як я проводила там час, що я робила, і ми разом, він склав це все ось в такий неймовірний текст. Потім з'явилась мелодія, і я не знаю, що я очікувала. Я просто її зробила, бо я це дуже хотіла зробити. А головний меседж, який я хотіла донести, це те, що потрібно так приділяти увагу своїм рідним. І якщо в тебе навіть немає там вже бабусі і дідуся, на жаль, просто дбай якось про тих, хто є, старих, так, людей. Це їм дуже потрібно. Я пам'ятаю себе завжди, що я колись там заходжу, наприклад, у якийсь магазин з продуктами, і якщо стоїть бабуся, і вона не може щось купити, я просто їй це купляю. Я хочу, щоб люди так робили. Це насправді важливо. Що я очікувала? Ну, не знаю, що я очікувала. Хотіла, щоб ця пісня торкнулася сердець, доторкнулася до сердець людей, і вони реально подзвонили своїм близьким. Ну, ти знаєш, я тебе досить таки чудово розумію в цій ситуації. І єдине, що я трішечки себе поставив на твоє місце, я розумію, що мені б ось такий оголений нерв було б складно показати. Ну, можливо, тому що я просто чоловік. Скажи, як ти наважилася? Мені насправді складно, я навіть зараз говорю, мені складно. Просто я дуже хотіла зробити саме для неї пісню, тому що вона завжди казала: «Доця, онучечка, коли вже тебе я побачу по телевізору?» Вона так не дочекалася, блін, я приймала участь потім у всіх в цих проєктах, і вона не бачила цього. І я дуже хотіла написати пісню, тому що, мені здається, саме так вона якось почує і... Не знаю, просто... Слухай, дозволь, я задам... Поставлю одне запитання, і я... З того боку, що я просто розумію цю історію, у мене була схожа історія. Uh-huh. І от буває таке, що от ми просто через плинність часу не звертаємо увагу на близьких, особливо старшого покоління. Uh-huh. Потім про це жалкуємо. І бувають ситуації, коли ти просто...
У нас такий досить чуттєвий ефір зараз виходить. І, знаєте, ми на телеканалі «Правда тут» тільки за правду. І я не знаю, Кола, ти зачепила нас усіх. Я Макса перший раз бачу настільки щирим у дійсному моменті. Коротше, давай так, я повернусь до запитання. Скажи, який найголовніший меседж вона тобі залишила? Бабуся, щоб я була завжди собою і щоб я співала. Круто. Слухай, ти співаєш, ти віщуєш якимось чином, знаєш, до глядачів, переносиш найголовнішу думку. Мені здається, зараз ми усі, хто дивимося цей кліп, це як повернення в дитинство. Так. Це як теплий спогад. Це як можливість для того, щоб ми не забували в сучасному світі. І все ж таки, мені здається, що твоя пісня – це та рідкість, коли, знаєш, всі пишуть про кохання, тренд, мода. Ти пишеш про життєве, про душевне, про те, що ось викликає гусячу шкіру, як то кажуть в українській мові. І ми за це тобі неймовірно вдячні. І яскравим проявом цього, мені здається, це те, що зараз на Ютубі за 22 години, на секундочку, глядачі, 22 години пройшло, а там вже більше 10 тисяч переглядів. Ну, це круто. Твої емоції від цієї, від цієї реакції. Це вперше, і там так багато коментарів. Дякую вам велике. Я не знаю, ну я, звісно, хотіла, щоб її почули. Але для мене це сюрприз, що так багато людей. І хочу ще раз подякувати Вові, Сковці. Ти неймовірно талановитий. Я радію, що в нас вийшов такий симбіоз. І він такий скромний. Він такий, він типу, Настя, Боже, дякую, що ти мене завжди там скрізь написала про мене, Вова. Дякую тобі ще раз. Вова, дякуємо тобі. Так, дякуємо. Вова, дякуємо і команді дякуємо. Ну, це прекрасна робота. Слухай, не можемо, ну, я не можу, щоб не ставити провокативні запитання, можливо. Мені потрібно багато інформації. Так, про один меседж ми поговорили. Так. Давай тепер про плани на майбутнє. Які ще меседжі ми від тебе почуємо? Ну, в мене вже є пісні, вони чекають, так, в мене вже відзнятий ще один кліп. Не знаю, коли він саме вийде, це буде пісня про перше кохання, а також буде пісня про маленьку дівчинку. Так, так, це про мене. Я буду співати про те, що я маленька дівчинка, але дуже сильна, як мотузок, і сильна всередині. Ну, ось такий меседж. Ми всі діти в душі, але ми всі сильні. Перше кохання, воно також засноване на реальних подіях? Так. Ми можемо трішки дізнатися подробиць твоєї біографії. Так. Перше кохання, так склалося, що мені на мій день народження зробили пропозицію, і тепер я вже ось так. У нас клас! Це бомба! Клас! Я правильно розумію? Покажи детальніше, де дівчатки розглянуть. Ммм, дівчатка! Друзі, друзі, тепер, будь ласка, увімкніть нам... Камінь, так, як у принцеси Діани. Він символізує вірність і велику любов. Давай зробимо трішечки чудовіше. Зробимо шоу. Це не про шоу, просто насправді це прекрасно, це класно. Давай ми покажемо твого обранця, будь ласка. Я зрозумів. Так, це Кола немедійний. Це я зрозумів. Добре. Ну, вітаємо. Так, про перше кохання. Так склалося, що ця пісня з'явилася саме в той момент, коли ми почали стосунки, і ми колись зустрічалися 12 років тому в дитинстві, і це дійсно було перше кохання. І ось зараз, через 12 років, ну, це мій майбутній, так як навчений чоловік. І це крута історія, і пісня дуже душевна, така щира, і... Теж з дуже класними словами. Можна я уточню? Тобто це 12 років назад, перше кохання, по сьогоднішній день? Ну ні, ми не бачились 12 років. Ми не бачились. Ой-ой-ой-ой. Ми, типу, зустрічалися в дитинстві, а потім 12 років пройшло, і ми зараз зустрічаємося. Ну, ми зараз знову. Слухай, є один такий важливий момент, як мені здається. От медійні люди, вони зазвичай приховують своє особисте життя. Ти не боїшся заздрісників там, чи просто якогось, можливо, недоброго погляду? А що я такого сказала?
я так просто на всякий випадок питаю. Що в твоїх композиціях дуже багато твого життєвого, душевного. Чи ти, от, знаєш, ну, часто люди не говорять там про рідних. Я не можу інакше, як я, ну що, я не можу, мені подобається те, що я співаю про те, що мене стосується. О, клас. Так, це, мені здається, саме... Це щиро, це набагато так, це найщиріше, що може бути. Слухай, а от, ну, якщо ми вже заговорили за цю тему, а чи бувало таке, що, знаєш, ну, от, звісно, тебе як популярної співачки, через цю твою відкритість, 100% був якийсь хоча б один хейтер. Ти взагалі от на це не звертаєш увагу, чи як ти з цим борешся, чи, можливо, тебе цього взагалі немає? Ну, я дуже змінилася, насправді. І раніше я, мабуть, себе інакше якось поводила, я боялася бути там дуже відкритою. Зараз мені це дуже імпонує, подобається. І, не знаю, я просто роблю те, що я відчуваю, і як там хто про це щось подумає, ну, не знаю. Я роблю так, як я відчуваю. Клас. Оце і правильно, і це найкраще, це прекрасно. Я не думаю про те, що хтось якось щось подумає. Якщо людина відчуває мене, вона подумає все правильно. Дякую, що переглянули це інтерв'ю і правильно зробили, що підписалися на YouTube-канал «Правда тут». Там багато чого корисного. А ще пишіть свої коментарі і даруйте нам свої вподобайки. А ми готові дарувати вам подарунки від продукції «Джеліус». Щоб отримати приз, потрібно бути нашим другом, дивитися прямі ефіри і виконувати умови. До зустрічі!